Миколаєві відбулася атестація каратистів. Хто приймав залік у спортсменів та як тренуються з сім'ями, розкаже Євгенія Голубова. 15 каратистів від 5 до 34 років. Сьогодні підвищували свій рівень майстерності «Араша карате». Год, ну не год, може бути менше, навіть півгода, де ми перейшли в «Араша карате», і зараз буде у них перша атестація в «Араша карате». Це новеньке, руки в голову, тут є бросковая техніка. Для них, для всіх, це новеньке буде, тяжело буде, може бути, а може буде і легко дітям. Вони, у них підготовка хороша. На атестацію спортсменів з Києва запросили президента Міжнародної федерації «Араша карате» Олександра Коржа. Будемо тестувати хлопців на ученицькій ступені з 10 по 1 Q. Кваліфікація з фіолетового до коричневого пояса. Тобто хлопці будуть здавати екзамен, здавати техніку прийомів, кондицію, тобто упражнення на кондицію, ну і спарринги. Атестація, понимаете, это прежде всего для спортсмена стимул. Это очень важное такое мероприятие для них. Когда у спортсмена и у любого человека есть цель, он к ней стремится, он чего-то достигает в этой жизни. На сьогодні «Араша карате» вважається сучасним видом бойового мистецтва. Більше відноситься до змішаних єдиноборств. «Араша карате» включает в себя технику ударов руками, ногами, технику бросков, болевых удушающих приемов. И есть еще бойовой раздел, где идет работа с оружием, с ножом. Серед спортсменів і Анастасія Голуб. Дівчинці 5 років. Наймолодша серед каратистів, проте достатньо досвідчена. Займається цим видом спорту понад 2 роки. Неодноразово брала участь у змаганнях та виборювала перші місця. З ними і вдома, там є тренування, нас Олександр Іванович учить. Мне нравится это, им это интересно. Они сильные соперники. Сьогодні серед спортсменів батько з сином. Артуру Череченко 34 роки. Пригадує, як почав займатися карате. Мотивація була, це мій син, він ходить теж разом зі мною на тренування. Він ходить уже 5-й рік, тобто 2 роки я наблюдав. І потім вирішив сам, так сказати, спробувати. Понравилось, и решил сам попробовать. Ну, с другой стороны, тоже дома сидеть, как бы возраст позволяет, можно еще чем-то заниматься. Всі 15 спортсменів отримали головне – новий досвід та пояс. Євгенія Голубова, Юрій Роденко. Телевізійні новини Миколаївщини.